На другому курсі університету я робила проект про глину. Можливо, хто дивився мої влоги, щось таке пам'ятає. І я робила книжечку по тому, як зробити качку з глини. І робила качок з глини. І в мене ще залишилась та глина. І я недавно її знайшла, згадала про неї і подумала, чому б не спробувати знову щось зліпити. Але в цей раз якось більш серйозніше підійти до цього, бо коли я робила свій проект, я ніколи в житті не ліпила нічого з глини, і тоді це було якось вперше, і я нічого не розуміла взагалі, як з цим працювати. Так як після ліплення качечок в мене є досвід, і ще я подивилася якісь різні відеотуторіали, то я подумала, чому б знову не спробувати і щось зліпити з глини. І я після цього проекту я хотіла ще багато чого спробувати зліпити з глини, тому я думаю, цей час прийшов. І в моєї подруги скоро день народження, я вирішила, чому б якраз не спробувати зліпити щось для неї. І мені буде цікаво спробувати, і я зроблю якийсь класний подарунок своїми руками. Так як це день народження, я вирішила зліпити тортик, коробочку тортик, в якій можна буде щось зберігати. Спочатку я розкатую глину, потім вирізаю деталі для коробки, її дно і стінки. Щоб з'єднати деталі, я роблю надрізи там, де вони будуть з'єднюватись, і потім змащую сумішю глини з водою, яка тут служить ніби як клей. Щоб краще закріпити деталі, я додаю ще тоненьку смужку глини і згладжую, щоб все скріпилось між собою. Схожий процес роблю з кожною стінкою коробочки. Наступного дня я почала робити кришечку для коробки, тобто верх тортика. Так само вирізаю усі деталі і склеюю. Тут мені потрібно було приклеїти до дна внутрішній бортик, а наверх вишеньку і край тортика. Так, отак у мене все сушиться зараз. Кришечка. Вона вже, мені здається, майже сухе, але... І коробочка. Ще треба трохи підсушити. Я думаю, тут так складно висушити цю кришку, тому що якщо я ставила так, то воно гнулося. Оце внизу. Але так я теж не можу поставити, бо тут типу вишенька. От я придумала отак поставити на блоки. Отак я двома сторонами сушила. А поки сохне глина, я розкажу про виставку, яка планується в нас в місцевій бібліотеці в рамках фестивалю про українську культуру, на якій я буду виставляти свої ілюстрації з свого фінального проекту в університеті. Якщо хтось не знає, що це таке, то пропоную вам переглянути відео, де я робила цю книжку від початку до кінця, як мій фінальний проект в університеті. Десь тут я його прикріплю. Нічого не нагадує. Угу. Так. Я вжилась в образ своєї книги. В рамках фестивалю я буду виставляти декілька ілюстрацій з цієї книги і саму книжку. І полотно також, яке було в мене на виставці в університеті, яке ми відбивали, вишивали. Також я буду проводити воркшоп з вибійки. На початку відео ви бачили, як я вирізала на лінолеумі і робила печатки. І в мене є вирізані елементи на лінолеумі з проекту. Ці маленькі елементи з книжки. І мені потрібно зробити печатки для воркшопу з цих елементів. Тобто потрібно приклеїти лінолеум десь на блоки, якісь дерев'яні блоки, щоб було зручно їх використовувати як печатки.
Такі в мене вийшли початки. Я приклеїла ці на кусочки дерева. Чи чого, що це? І ці я на кусочки теж, типу, такі, ну, коротше, вони з лінолеумом, на яких треба було, от, на цих треба було вирізати. Зразу тут є лінолеум прикріплений, і на них просто можна вирізати. Але в мене вже були вирізані, і я не хотіла знову вирізати, витрачати час. Ну, деякі, які мені не подобалося, як було вирізані, це я їх переробила, наприклад, це. І тому, а так, то я просто приклеїла ті, які в мене були на ці, щоб просто було зручніше робити печатки на воркшопі. Коли глина повністю підсохла, настав час трішки підправити нерівності та додати кольору. Чесно, мені подобались деякі нерівності, і вони додавали ефекту, ніби це справжній тортик, тому я і не надто старалась зробити глину гладкою. Для розфарбовування я використовувала акрил. Змішала теплі жовтуваті відтінки для тіста і світло-рожеві для начинки та поверхні. І, звичайно, червоним акцентом стала вишенька на тортику. Коли фарба висохла, я покрила все лаком для акрилу, щоб додати ефект блиску і закріпити фарбу. Я їду зараз в Лондон на Live Drawing. Я хотіла декілька разів вже попасти на такий івент, але завжди в мене не виходило, тому що там було вже або дуже багато людей, або розпродавали квитки. Коротше, я не встигала туди попасти. Саме на цей, який я йду сьогодні, не треба було бронювати квитки, просто треба прийти. І я планую прийти десь на півгодини раніше, щоб зайняти місце і попасти туди нарешті. Я сподіваюся, в мене вийде. Хто дивився мої влоги з університету, то пам'ятає, що я ходила на Live Drawing від нашого університету. І зараз таке, як я вже закінчила університет, і я не можу туди ходити. Тому сьогодні я буду рада, якщо в мене вийде попасти на цей Live Drawing, тому що мені подобається Live Drawing. Live Drawing пройшов успішно, тому що я цього разу на нього попала. Там було багато людей, там було багато простору, де сісти, тому всім вистачило місця. Єдина проблема то, що я сиділа, в принципі, недалеко від... Там була сцена, де позували моделі, і я сиділа не дуже далеко від неї, але все одно мені було якось погано видно. І я ще сиділа збоку, і там трохи закривали стовпи ту сцену. Спочатку ми робили різні вправи, де, наприклад, передавали листок один одному, і там треба було доповнювати, наприклад, хтось малює голову, хтось тіло, хтось ноги. І потім виходив якийсь малюнок, що ми малювали моделей, і теж мали передавати один одному листок, і кожен там доповнював, хтось малював фон, хтось там допрацьовував, хтось потім там деталі додавав, чи колір, ще щось. А потім ми в кінці вже просто моделі позували і ми малювали, що хотіли. Я покажу трошки малюнків. Там були також матеріали, була олійна пастель, здається, просто пастель, олівці різні.
І я спробувала малювати такою пастелью. Мені здається, це не олійна пастель, це просто якась пастель. І я просто пробувала, як вона малює, і мені сподобалось. Потім трошки ще малювала людей, пози. Я малювала одну позу декілька разів. Мені спочатку не подобалось, потім я вирішила, намалюю її просто якось по-різному, з різним підходом. І потім я ще малювала теж модели і людей, які там сиділи, і розмальовувала їх цією пастелью. Це такі були дуже швидкі скетчі, бо я казала, що мені було погано якось видно, але загалом було прикольно. Прикольно. І весело. Ми роздрукували ілюстрації, вони вийшли дуже великими. Я надіюсь, вони помістяться на дошку. Бо, по ідеї, повинні, але вони виглядають якимись дуже великими. Так збираються виставки. Це робота, це чим митець займається. Прийшов день монтування виставки, а точніше вивішування ілюстрацій. Вони ідеально підійшли за розміром до панелей і навіть несподівано гарно поєднались за кольорами. Перед відкриттям виставки я встигла провести воркшоп з вибійки. Він пройшов дуже тепло і всім сподобалося, і люди створили багато красивих відкриток з українською айдентикою. А вже пізніше відбулося відкриття виставки. Люди читали вірші, грали на інструментах, співали, ну і ще говорили про мови. I created this book to share the beauty of my culture. Був насичений цікавий день. Сподіваюся, вам сподобався цей влог. Дякую, що дивилися. Діліться в коментарях своїми враженнями і до зустрічі у наступних творчих відео.